Село із смачною назвою «Паляничники» отримало ім'я від слова «паляниця» недарма. Воно розкинулося серед мальовничих краєвидів Богодухівщини. І коли саме сюди з'їжджалися люди звідусіль, щоб намолоти муки на смачній паляниці. Сьогодні ж у селі лише кілька будинків і близько двох десятків жителів. Переважно жіночки літнього віку, до того ж усі родичі. Вони із ностальгією згадують, як в дитинстві бавилися біля красивого, високого дерев'яного млина. Він стояв у центрі села, а нині скромно сховався у зарослях чагарників. У дитинстві я тут гралася, млином в жмурки грали, а батько мій був мельником. Він малив муку, переходили до його, приносили з сусіднього села і з нашого села приносили муку, зерно, жито і пшеницю тоді носили. Принесуть, вони, їх така коробка була, вони брали три коробки, принесеш там полкоробки, міру. Зерном набирали, не грішми, гроші тоді не ходили. Ну, і брали мірчиками. Воно. А ми прийдемо, позаглядуємо, де там бачимо круги, які меляться. Камінь на камінь і біжить мукичка. Руку підставиш, попробуєш на вкус. Та й пішов бородою, зроби собі бороду намажеш мукою, та й пішов далі. От. А під млином була лісниця, і тому на лісниці чіплялися, гралися. Побудував вітряний млин у 20-х роках минулого століття місцевий селянин Микола Дайнеко. Він же зроблений, там і одного гвоздика нема, там все з дерева зроблено. Дерев'яні гвіздки, все дерев'яне, там одного гвоздика нема. Отак поробив дід. Зубчики там такі позапилювані. Були у мене там два кольосика воду ще скачав, і досі вони цілі. Такі, такі кольосики поробив, що воно шестеренка так от крутилася. Та. Із дерева. Там же треба його випиляти чітко і як то рівно, щоб воно зубчик за зубчик заходило. Цікаво, що сільський майстер не мав освіти, але йому вдалося звести такий вітряк, конструкція якого робила млин універсальним, розповідає родич і тезка людини, яка на початку 20-го століття створила у маленькому слобожанському селі справжнє диво Микола Дайнеко. Він справно служив людям, цей вітряк. Люди села Паляничники з навколишніх сел приїжджали сюди, привозили зерно, гречку, просо. Це вітряк багатофункціональний. Він, на жаль, крила зараз не збереглися. От там на фотографії в нас є саме в натуральному вигляді. Вся ця конструкція оберталася на 360 градусів, на градусів, і його можна було вручну крутити. Це ж багатотонна конструкція, але продумана тут інженерна думка, наскільки розвинута була у моїх родичів, що саме там, якщо придивитись раніше, основа млина зроблена на таких шипах, без єдиного гвіздка, і вона не розповзалася. Микола Петрович народився і ріс у Паляничниках. В юності переїхав до Харкова, став військовим. Сьогодні ж пенсіонер все частіше приїздить до рідного села і мріє відбудувати вітряк. Чоловік може розповідати про нього годинами, але останнім часом все більше із болем у серці. Адже вітряк нині майже зруйнований. Микола Петрович дуже сподівається, що знайдуться люди, які візьмуться відбудувати старовинний млин. Цікаво, що колись він був не просто млином, а ще й місцем, де люди збиралися повеселитися. Я пам'ятаю, що багато тут людей було, дітей багато було, розважалися на крилах, каталися. Були такі відважні люди, що цеплялися за крило і 360 градусів на повний оберт крила. Це вниз головою, отакі були розваги у декого із них. І на млині кіно показували, нам безплатно дивилися. То як приїхали, да, кіно, біжимо на кіно, та ще безплатно. Скільки тут людей, і сиділи, і стояли, і як зберуться коло клубу, багато людей. Жителі Паляничників Миколу Петровича підтримують і з ностальгією дивляться на старі чорно-білі фотографії, на яких вітряк ще не обшарпаний часом, вітрами і дощами. Тому з радістю зустрічають людей, які загорілися ідеєю зберегти вітряний млин. Серед ентузіастів, які на початку хочуть хоча б розчистити територію навколо млина від чагарників, скульптор із села Сінне Андрій Шевченко. Рік тому він переїхав до села з міста, щоб довести, що не тільки Харків може бути культурним осередком, а й звичайне село з його самобутністю і традиціями. Хочемо попитатися хоча б сохранити те, що є, тому що
ну, действительно, таких объектов мало у нас на Слобожанщині. Вот, хочеться не потеряти то, що осталось. Відома дослідниця історії Слобожанщини, колекціонерка старожитностей та арт-директор галереї «Костюринський провулок» Наталія Нечепуренко теж переймається долею вітряка. За її словами, подібних споруд на Слобожанщині – одиниці. Тому вітряк на Богодухівщині потрібно неодмінно рятувати. В Харківській області зараз формуються туристичні маршрути. И каждый район должен рассказать о своей легенде, потому что у нас наша земля богата и традициями, и какими-то легендами, и какими-то мистическими интересными вещами. И в Европе вот такие вещи очень берегут, их охраняют, из них делают такие вот туристические, исторические центры, в которых рассказывают об истории своего края. Мы хотим тоже эти традиции возобновить и как-то уважать свою историю. Історія сім'ї, якій належав вітряк, дуже трагічна. Майже всі діти Миколи Дейнеко загинули під час Голодомору. Власника млина репресували. Під час колективізації вітряк став власністю колгоспу і пропрацював приблизно до 60-х років, а потім почав занепадати. Але жителі Палянишників досі пам'ятають ті смачні, запашні паляниці із муки, яку мололи на місцевому млині. Я ще в школу ходив, тут раніше школа була, в школу ходив, так мати і батько працювали тяжко, а я в школу піду, а вона напече саме, замісить тісто, поставив піч, натопив піч, пішла зранку на роботу, а я на великій перерві біжу додому, винімаю ці буханці з хлібом і саме складаю. Діло майстра величає, говорить народна мудрість. І справді, вітряк, який звичайний сільський майстер зробив майже століття тому, і досі навіть у занедбаному стані величає його працю. Хочеться сподіватися, що знайдуться люди, які б допомогли відновити його. Адже цей вітряний млин може стати окрасою і однією із візитівок Слобожанщини.